ну, насправді досить прості бажання – це щоб народилась донька здоровою, щоб все з нею було добре. І так само, щоб дружина була здоровою, залишилася, щоб все з нею все було добре. Професіоналізм лікаря дуже важливу роль грає. Ось, і найважливіше перед тим, як я перед тим, як почався кесарське розтинання, побачив лікаря, мені дуже важливо було, в якому він стані, в якому він гуморі. Я побачив, що лікар максимально зібраний, в той час дуже впевнений, ну і знав, що він робить. Тобто мені подобається лікар, який небагатослівний, зайвого не скаже, але знає свою роботу. Ось, Дмитро Ростиславович саме лікар, який не буде говорити зайво, розповідати. Шутки в сторону. Так, шутки в сторону, не буде там давати ніяких гарантій, але я знаю, що він буде знати свою справу, що він зайде, максимально сконцентрується, зробить свою справу, потім вийде, потім можна вже там поговорити про щось. Народжує все-таки жінка не кожен день. Це трапляється там, ну, 1, 2, 3 рази, можливо, 4, дасть Бог, так, за все життя. І це так само, як на здоров'я. На здоров'я ніхто ніколи не буде економити гроші. Ось. Тому, якщо є можливість потрапити в місце, там, де це максимально зроблять добре, там, де це максимально зроблять, ну, лікар, який це зробить найкращим чином, плюс є можливість батька бути з дружиною, особливо після кесарського. Тому що, ви розумієте, після кесарського багато хто, ну, в мене дружина одразу не могла встати, так? Тобто малючка лежить, кричить, їй треба перевдягти, їй треба поміняти памперс, їй треба підмити, їй треба заспокоїти. Мама цю зробити не може, і дуже важливо, щоб був батько. Наскільки для вас важливо, що муж був рядом? Це самый главный фактор. Причем очень важно, чтобы он этого действительно хотел, потому что нельзя давить на мужа и говорить, что вот обязательно ты должен. Это очень приятно женщине, когда она чувствует поддержку именно своего мужчины. Да, могут быть профессионалы рядом, могут быть анестезисты, могут быть самые лучшие люди, но самый родной человек, когда находится в такой сложный момент в жизни, волнительный. Это, мне кажется, добавляет таких трепетных эмоций от самого процесса. И ну, мы вот как-то так в унисон решили, что папа с нами будет. И это, конечно, подарок. И я понимаю, что, Ростислав, вы оказали поддержку и жене, и дочери. Но оказали ли поддержку вам, доктора? Была ли помощь для вас и психологическая, и в понимании вот, именно от врачей Лалеки? Однозначно. Ну, лікарі турбуються і про стан емоційний батька. Тобто вони дивляться на батька, щоб зрозуміти, чи давати йому там доступ до якихось, ну, до дружини, щоб він був з нею там і так далі. Тобто вони дивляться на емоційний стан і, звичайно, пропонують підтримку. Звичайно, для батька є умови для того, щоб бути поруч з дружиною. Тобто там батько може і там поїсти, батько може там прилягти десь поспати, там, тому що, ну, в багатьох пологових цього немає. І, на жаль, ну, батько не може бути присутнім. Тут є умови для того, щоб батько не тільки просто був присутній, але й був присутній, і у нього були умови для того, щоб він мав енергію. Ну, ви папа вже 5 днів. Ви мама вже 5 днів. Що ви знаєте о своєму малышу? От неонатологічна служба Лалеки. Які вдалося вже пройти діагностичні, може бути, процедури? Что понять о здоровье? Нас хорошо подготовили на курсах родительства. То есть мы определенные этапы уже знали. У нас был подготовлен список вопросов неонатологам, как нас будут вакцинировать, в какой последовательности. Нам сразу же в палате интенсивной терапии пришли неонатологи, рассказали, что, зачем будет происходить. То есть мы тоже были в курсе этих моментов. Каждое утро неонатологи приходили, каждое утро неонатологи смотрели за нашей доченькой. Когда возникли вопросы с весом, они приложили максимум усилий для того, чтобы наладить грудное вскармливание, помогали мне
правильно это сделать. И, сейчас налажено. И сейчас вот мы можем, да, спокойно выписаться, именно потому что рядом были детские врачи. Выезжайте нас... домой спокойно. Да, мы можем, скажем так, идти дальше, и мы знаем там, что у нас вот есть календарик вакцинации, нам рассказали, что у нас уже вот есть этот документ, мы знаем, что нам сделали, нас полностью осведомили. Ну и даже сейчас вот наша доченька находится у детской сестрички, спокойно, да, а мы спокойно, и мы уже, в принципе, можем, ну, не переживать. За это время мы увидели. Но на любом этаже есть ресторан. Да, это правда. Вы ненароком повторили слова, которые говорит генеральный директор роддома Малалайки. Он говорит, мы рождаемся один раз. И действительно, этот момент очень важный, и он единственный за всю жизнь любого человека. Я благодарю вас за чудесное интервью, спасибо вам за слова, которые вы сказали. Спасибо вам за то, что вы этот один раз для своей доченьки сделали незабываемо счастливым.